17, як буквально щойно стало відомо, західноєвропейських туристів убиті. Ще кілька десятків потрапили у заручники. У Тунісі терористи захопили музей Бардо. Є, щоправда, не підтверджені офіційно повідомлення, що серед загиблих громадяни Великобританії, Франції, Італії та Іспанії. У музей, який розташований буквально за крок від тамтешнього парламенту, бойовики з автоматами Калашникова увірвалися в саме той час, коли туніські депутати обговорювали антитерористичні закони. Чого вимагали нападники і чи належали вони до якоїсь радикальної організації, на цю мить невідомо. Операція зі звільнення заручників тривала кілька годин. Під час штурму спецпризначенці знищили двох бойовиків. Загинув один поліцейський. Поранені дістали понад два десятки цивільних, переважно туристів. Усі наразі перебувають у шпиталі.